Рада безпеки ООН сьогодні розгляне резолюцію про посилення санкцій проти Північної Кореї. Відповідний проект у відповідь на ядерні випробування Пхеньяна розробили Сполучені Штати. Американські дипломати пропонують заборонити постачання нафти до країни, а також установити ембарго на їхню продукцію. У Міністерстві закордонних справ КНДР вже відповіли, що Вашингтон заплатить високу ціну і зіткнеться з величезним болем і стражданням, якщо санкції проти Пхеньяна таки ухвалять. І нагадаю, 3 вересня Північна Корея заявила про успішне випробування водневого заряду, призначеного для оснащення міжконтинентальних балістичних ракет. Потужність бомби оцінили у 120 кілотонн.